можна бути донором крові. А якщо колінку закрутило зненацька, шукай на DocuA лікарів, їх там багатько. Як круто бути здоровим, тоді море чи гори, не принципово. І можна гратись до ночі і вночі. Танцювати, я вночі танцювати, ще тут схочу. А як раптом невідомі симптоми, заходь до QA з компа чи смартфону.